Індійська гора Агасті-Мала, заввишки 1868 метрів, є другою найвищою вершиною в регіоні Керала. Та місцеві племена дозволяють підніматися на цю гору лише чоловікам. Вони не хочуть, аби жінки підходили до статуї мудреця на вершині, бо це порушує його безшлюбність. Нещодавно Дханія Санал стала першою жінкою, яка підкорила вершину забороненої гори. Пані Санал відстояла своє право у суді, а після неї дозвіл на підйом отримали ще 100 жінок. Кожен має право піднятися вгору.